Ми розпочинаємо з Віталієм Портниковим, але сьогодні пан Віталій знаходиться у нашій студії. Вітаю. І я сподіваюся, що це допоможе нам зробити цю розмову ще більш відвертою, ніж через Skype та будь-які інші онлайн-сервіси. Пане Віталій, розпочнемо. Давайте не з усіх подій, які зараз відбуваються, і справді навіть їх складно осягнути, поза як ми спілкуємося в такому форматі, знаходячись в одному приміщенні. Справді, за останній час наші глядачі активно дивляться усі програми за вашої участі, і ми розуміємо, що ви за день продукуєте величезну кількість контенту, як українською, так і російською мовою, і ця кількість контенту завжди востребована серед глядачів. А як ви встигаєте, скажімо так, продукувати думки, які потрібні людям в такій кількості? Ну, мені здається, що я багато думок повторюю. І я вважаю, що це як вчителі в школі. Вони приходять до кожного нового класу і там викладають той самий матеріал, який вони викладали 45 хвилин тому. Я вважаю, що якщо є якісь цінності, які важливі речі, їх потрібно повторювати, щоб вони ставали надбанням для різних кілоаудиторій. Окрім того, мені здається, що я все ж таки абсолютно по-різному розмовляю з україномовною аудиторією, з російськомовною. Я не розмовляю з українцями російської мови. Це мій абсолютний принцип з того часу, як я почав займатися журналістикою. Я розмовляю з українцями, з громадянами України, з людьми, які відчувають себе українцями, поза залежністю від етнічного походження, українською мовою. Російською мовою я розмовляю з тими людьми, для яких вона залишається мовою комунікації і спілкування, причому маю сказати, і це теж моя проблема з тих часів, коли я почав займатися журналістикою, що в самій Росії в мене невелика аудиторія. Це дійсно проблема, тому що якщо в мене в Росії була більша аудиторія, скажімо, набагато більше, це була б інша країна. Але багато людей до мене прослуховуються по-різному в різних колишніх радянських республіках. Я б сказав, навіть серед народів Росії, тому що люди, які думають про свободу своїх народів, вони намагаються прислухатися до того, що я їм кажу, тому що я йду за оцим заповітом Павла Грабовського, який колись був видрукований тут у Львові, коли цей вірш з іншими віршами Грабовського був надісланий з сибірського заслання. З ума не йдуть знедолені народи. Я вважаю, що це, в принципі, великий принцип і велике обійстя української культури, як такої. Повага до тих знедолених народів, яка проявлялася з часів Шевченка, з часів, як взагалі повстала українська література, українська культура, як така. А якщо говорити про контекст інформаційний того, що відбувається в світі, в Україні, є якийсь сталий перелік видань, які ви перечитуєте щодня, щоб розуміти, що є? Чи це чиїсь заяви, до яких ви прислухаєтесь, кого ви слухаєте в оригіналі, щоб потім от робити цю аналітику? Ну, до речі, от останні 2,5 роки, я думаю, що краще я прочитав більше книжок, ніж газет. Але це просто не той час. Я весь час думаю, скоро прийде час, коли я почну більше читати книжок і менше читати газет. Але я дійсно читаю дуже багато різних людей. Різноспрямованих. Тому що я хочу побачити факти і хочу побачити їхню інтерпретацію. Тобто я читаю і «Нью-Йорк Таймс», і «Нью-Йорк Пост», і «Вашингтон Пост», і «Фокс Ньюс», і «Гардіан», і «Індепендент», і «Ле Монт», і «Дівельт», і індійські англомовні газети і китайські. Ну, китайські ті, які виходять в Гонконзі, чесно вам кажу, тому що я ось партійної лексики комуністичної вже якось не сприймаю. Це просто проблема мого радянського досвіду. Я втомився від цієї лексики в дитинстві. Але ті газети китайські, які виходять в Гонконзі, South China Morning Post, я читаю щодня за сніданком, щоб розуміти китайську позицію. І так, це дуже велика частина інформації, якою я намагаюся осягнути. Я не кажу, що я все встигаю, але більшу частину того, що я бачу, я читаю дуже уважно. Ну і, звичайно, я читаю, до речі, там близькосхідні видання. Але знову-таки треба, от, щоб ви розуміли, що я читаю Times of Israel, і я там навіть веду блог в цьому виданні регулярний, але разом з цим читаю і ліванську франкомовну газету «Орієнт», тому що я хочу знати чітко арабську позицію, але знову-таки не споплюжено пропагандою, а от саме погляд арабської громади, такої освіченої, серйозної громади, на події, які відбуваються на Близькому Сході. Так що я ніколи без верифікації, скажімо, там, ізраїльських новин, хоча, по ідеї, мав би їм довіряти повністю в сприйнятті цих новин і в передачі цих новин арабською, пресу чи виданням National з Об'єднаних Арабських Еміратів, я ніколи це не сприймаю. От мені потрібно, щоб було оці три різні джерела, хоча, знову-таки, мені дуже хочеться
замкнутися на ізраїльських веденях. І це ви розумієте, що це просто інстинкт. Але я завжди роблю крок в інший бік, щоб то точно зрозуміти, що відбувається, і принаймні, як це сприймається іншою стороною, тому що інакше ви просто перестаєте бути об'єктивним. Це короткий майстер-клас, як мають себе поводити журналісти, які працюють з різними роботи. Джерелами. Пане Віталій, я часто слухаю, в тому числі, ваші інтерв'ю, зокрема, азербайджанським журналістам, якщо не помиляюсь, і в вірменське, скажімо так, в вірменський простір ви заходили і аналізували події, які відбуваються в тих країнах, але і в контексті того, що зараз робить Російська Федерація, яка намагається відновити імперію і спочатку зробити це ціною нашої, української держави. Цікаво, чи відчуваєте ви нерв тих журналістів, з якими ви спілкуєтеся, з інших пострадянських, не України, країн, як вони це сприймають, те, що відбувається в Україні? Вони розуміють, наскільки це все серйозно? Чи, от сьогодні, чому я про це запитую? Буквально перед інтерв'ю з'явилася інформація, що грузинська мрія, партія, яку в якій чільну роль займає Каха Каладзе, футболіст колишнього київського «Динамо», зараз мер Тбілісі, і він викладає фотографії зруйнованих стадіонів у Чернігові і незруйнованих стадіонів у Грузії. І підписує, що ви виберете, мир чи війну? Тобто протиставляючи те, що українці почали боротися проти імперії. От цікаво, чи в інших пострадянських країнах розуміють всю серйозність намірів Російської Федерації? По-різному. Я думаю, що це знову-таки це залежить від того, яких поглядів притримується людина. Це залежить від того, наскільки далеко вдалося вийти з пострадянського досвіду. Я пострадянським простором таким займаюся тоді, коли це ще був радянський простір. З 1990 року так реально займаюся цими колишніми радянськими республіками свого часу на прохання президента казахстанської РСР Нурсултана Назарбаєва. Я навіть намагався організувати саміт 15+0. Зустріч лідерів колишніх радянських республік без Михайла Горбачова. І мені вдалося заручитися підтримкою всіх. Тому що Назарбаєв, як це не дивно, оголосив цю ініціативу, але не хотів сам займатися консультаціями з людьми, щоб його у Кремлі не запідозрили у сепаратизмі. І от він хотів, щоб я шляхом журналістики дізнався, наскільки можлива така зустріч. Виявилося, що можливо. Знову-таки, я тоді переконався, що насправді Радянський Союз набагато більш складному стані, ніж навіть я думав. Намагаючись здійснити цю ініціативу. Але знову-таки, після того, як розпався Радянський Союз, певна частина суспільства пішла вперед, а певна залишилася в стані ось такого пострадянського анабіозу. І ті, хто залишилися, ті залишилися. А ті, хто йде вперед, і, до речі, це дуже серйозно змінюється на рівні молоді, ці вже не виглядають радянськими людьми. Тому в мене є колеги в усіх колишніх радянських республіках, якщо немає, я їх шукаю. І намагаюся шукати не тільки там, але й в тій самій Монголії. Я от зараз веду перемовини, щоб провести таку якусь розмову з кимось з моїх монгольських колег, російськомовних, звісно, щоб зрозуміти нинішню ситуацію. Там, де не було ніколи зміни влади, суспільство набагато більш закапсульоване і анабіозне, ніж в Україні. Тобто, вільні білоруські журналісти, вони поза Білорусі практично всі вже. В Вірменії, знову-таки, тому що була зміна влади, там є конкуренція ось такої проросійської, пострадянської медіа спільноти і спрямованої на Європу, на якийсь розвиток. В Азербайджані непроста ситуація, тому що там, скажімо, є журналісти, які вже зробили крок від оцього от авторитарного стану мислення, і є люди, які знаходяться поруч із владою, яка не змінювалася там, вибачте, знаєте, з 1969 року. За великим рахунком. Ну, Гейдар Алієв став першим президентським компартії Азербайджану з 1969 року, то тільки 10 років там було демократії. Не демократії, перепрошую, а часу, коли не було Алієвих при владі. Там з 82 по 92 рік. Ну це все. І та важко, коли ти живеш весь час з одним портретом на стіні, ну з двома, то тобі важко зрозуміти, як взагалі має відбуватися конкурентний процес. І так в кожній пострадянській республіці. В Киргизстані, там, де було багато президентів, незважаючи на те, що зараз там очевидні авторитарні тенденції, там багато представників вільної преси. Але ви знаєте, це було вже в радянські часи. От, скажімо, ми з моїм сокурсником по Московському університету, з Латвійського університету, і з моїм сокурсником по Московському університету, з Киргизького університету, брали участь у створенні молодіжних клубів. Українського,
латиського і киргизького в Москві. І я тоді не розумів цього взаємозв'язку, а потім побачив, що процеси демократизації в Киргизстані, існування суспільства, вони є набагато більш очевидними, ніж в інших країнах Центральної Азії. Тобто це не випадкові якісь речі. Ну і таким чином я намагаюся шукати таких співрозмовників і сам говорити про ці процеси, тому що я ними займаюся. А якщо говорити про колишні країни Радянського Союзу, на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, мені здається, це була взагалі часто артикульована офіційна позиція спікерів від влади. Ми закликали, наша влада закликала, що зараз є шанс піти геть від Москви не лише Україні, а й усім країнам. Тій самій Грузії, яка тупцює зараз, по суті, на місці між Російською Федерацією, ближче до неї та цивілізованим світом. Але ми цього не побачили. Там, за винятком країн Балтії, які давно вже пішли від Москви, і це для них було перше, що вони зробили після розпаду Радянського Союзу. Ми ж бачимо, що усі балансують. І Казахстан нібито допомагає Україні. Ми пам'ятаємо ці юрти незламності. Так, коли... є юрти, а є спроби допомогти Росії позбутися результатів санкцій водночас. Так само Азербайджан. Ну, можливо, Вірменія десь, але це десь швидше образа на непідтримку у конфлікті з Азербайджаном. От чому ми не побачили цього відриву від Москви тих країн, які розуміють, що в будь-який момент, скажімо так, московські амбіції можуть розповсюдитися і на їхню територію? Ну, дивіться, це, по-перше, страх, а по-друге, це неспіврозмірність можливостей. От я в 1990 році, знову-таки, якщо говорити про історичну паралель, написав текст для естонського видання «Вікеркаар» «Веселка», в якому я написав, що балтійські країни будуть боротися за свою незалежність без особливих реальних результатів. Але того дня, коли державну незалежність проголосить Україна, через 2 чи 3 дні Радянський Союз визнає незалежність балтійських країн. І мої балтійські колеги були на мене дуже ображені. Вони казали, слухай, ми боремося, наші парламенти проголосили або незалежність, або перехідний період. Ми виходимо тут на вулиці практично всім населенням Латвії, Литви і Естонії. А ти говориш, що все залежить від України. Я їм казав, ви не розумієте, ви маленькі, а Україна велика, і це центр історичних амбіцій цієї імперії. Якщо вона проголосить незалежність, про вас забудуть. Я не помолився навіть на 24 години. 24 серпня був акт про незалежність, а через кілька днів Державна Рада Радянського Союзу визнала незалежність Латвії, Литви і Естонії. Державна Рада Радянського Союзу під головуванням Михайла Горбачова визнала незалежність цих країн. Тому що їм було не до Балтії, вони хотіли їх позбутися і зосередитися на утриманні України. Це зараз та ж сама формула. Може бути цинічне сприйняття у цих країн, що поки триває війна в Україні, вони у відносній безпеці. Вони інакше налаштовані. Вони хочуть зрозуміти, хто переможе. Для них конкуренція Росії і України – це природній процес розвитку подій в імперії. Якщо Росія собі обламає зуби об Україну, її вплив на пострадянському просторі почне відразу зменшуватися, він вже зменшується. Подивіться, що до 2022 року так було. Пам'ятаєте, коли Путін приїхав до Самарканду на саміт Шанхайської організації співробітництва, а всі президенти країн Центральної Азії фактично намагалися тулитися до Сі Цзіньпіна, як до дорослого якогось такого серйозного чоловіка, який захистити від цього маленького маньяка. Це було просто видно. Вірменія, Азербайджан. Можна було собі уявити, що Ільхам Алієв вибудує такий тісний зв'язок з Раджепом Таїпом Ердоганом, з Туреччиною, а Нікол Пашинян буде проводити саміти з Ентоні Блінкеном і Урсулою фон дер Ляєн і приймати Еммануеля Макрона. Важко було собі уявити. І так по кожній з колишніх радянських республік. Так, Грузія є до певної міри винятком руху в інший бік, тому що вони там над цим старанно працювали. Аж ви розумієте, що якщо вони зруйнуються з точки зору свого впливу, в Грузії просто зміниться влада. Або ця влада змінить свою позицію черговий раз, яка там є. Я от хочу вточнити, я перепрошую, Наталь. Я от завжди, коли дивлюся, ну, можливо, це примітивна якась така думка. Я завжди, коли дивлюся на ситуацію в Азербайджані, Ільхам Алієв, його конект з турецьким лідером, який забезпечує йому безпеку, та? Казахстан, який близький до Сі Цзіньпіна, так? А чому нам не вдалося знайти такого союзника, хоча ніби в нас є, це Сполучені Штати, які зупиняють. От чому Ердоган зупиняє Путіна, Сі Цзіньпін, ну розуміємо, чому зупиняє. А хто вам сказав, що Ердоган чи Сі Цзіньпін когось зупиняють? Просто немає відкритого нападу. Ви могли б гарантувати президенту Алієву, що якщо Росія дійсно
почне якісь воєнні дії проти Азербайджану, що Ердоган буде вступати в прямий конфлікт з Росією. Я вам чітко скажу, що не буде. Що російська армія дійде до Баку. Ердоган буде протестувати. Він буде їм давати якісь вертольоти і військову допомогу. Може. Але він не зробить жодного кроку, щоб Туреччина втягнулася в прямий конфлікт з Росією. У Сі Цзіньпіна взагалі інші умови гри. Він вважає, що він може гарантувати суверенітет колишнім радянським республікам, які на нього орієнтуються, від Білорусі, до речі, до Казахстану і інших країн Центральної Азії, але за однієї умови. Вони мають зберігати хороші стосунки з Москвою. Тому у нас особливого вибору не було. Не було ще й тому, що за великим рахунком росіяни визнають той факт, що азербайджанці – це азербайджанці, вірмени – це вірмени, а казахи – це казахи. А про українців і білорусів вони іншої думки. Вони вважають, що їх не існує. І це проблема. Коли ти відмовляєш сусідньому народу у праві на існування, то умовний Казахстан, з точки зору російського шовініста, може бути там розділений на якусь російську і казахську частину, а казахська частина буде автономією в складі російської держави. Але він не говорить, що казахів немає. Він визнає факт, що вони є. Він не бачить їхньої історії, їхньої культурної спадщини. До речі, ви розуміли, що в радянський час історія Казахстану не існувала, вони не могли її прочитати. Вони просто відмовили казахському народу у державній історії, яка там була дуже багатою. І тільки зараз я її вивчаю, тому що коли я приїздив до Казахстану, я завжди запитував, а де купити підручник історії? У мене був момент, коли я сказав Нурсултану Назарбаєву, чи не могли б мені... Ви можете мені прочитати курс історії Казахстану, чи якщо просто розповісти, ми кудись летіли? І він був дуже здивований і сказав, слухай, це ж дійсно має хтось розповідати курс історії Казахстану? Це для нього, він був президентом країни, для нього це було певним відкриттям. І це, до речі, потім почалося все. А у нас так все ж таки не було, ми знали, хто ми. Тому треба розуміти, до якого стану були доведені всі ці колишні радянські республіки. До якого стану ідентичності. Я якраз про Білорусь хотіла запитати, чи є ще в них шанс відірватися від Москви? Це взагалі реально? Тому що ми за ними спостерігали в 2020 році, коли там теж були протести, і навіть якась така нас тоді осягала віра, що їм щось вдасться, що там вони хочуть, можуть. Окупована територія, як Чечня. Угу. Де в Чечні люди просто налякані цими килимовими бомбометаннями, вони просто налякані. Вони просто хочуть жити, щоб їх не бомбили. І тому вони приймають той режим, який там є. В Білорусі люди налякані розправою, яку над ними вчинив лукашенківський режим. Просто налякані. Там 1000 людей в тюрмах. Але ви маєте пам'ятати, що як тільки почалися ці протести, через 2-3 дні люди вийшли з біло-червоно-білими прапорами, а не з цими прапорами, які їм нав'язав Лукашенка, радянськими. Люди почали більше говорити білоруською мовою. От я вам гарантую, якщо прибрати Лукашенко і всю цю банду і російський тиск на білорусів, за 4 роки Білорусь буде з біло-червоно-білими прапорами, молоді люди там будуть набагато краще знати білоруську мову, ніж сьогодні, там буде білоруське навчання, там буде білоруське вища освіта. Все це було в 90-ті роки. З цією спецоперацією, як я називаю обрання Лукашенка президентом країни в 1994 році, все це почало просто знищуватись. Він же референдум провів по зміні державної символіки. А тепер увага. А уявіть собі, що у нас би президент Кучма виявився таким, як Лукашенко, і провів би референдум по зміні державної символіки. Який у нас зараз був би прапор, як ви думаєте? Я думаю, що був би такий, як є. Ні. Йому б не дали це зробити. Вийшли не б дали, люди. Вийшли б на вулиці. Так. А якщо був би референдум, якщо б ми дійшли б до референдуму? Якісь в радянських часи там якийсь був з голубим кольором, червоний. Ага, так. Я вас переконую, що половина, вірити, принаймні що половина людей проголосувала б за це. Ми просто дійсно, у нас було більш сильне суспільство. Врешті-решт у нас була Галичина, Буковина, Закарпаття, країни з нерадянським, регіони з нерадянським способом мислення. У Білорусі це було атрафовано. Але переконую вас, що у нас було дуже багато людей, готових повернутися до радянської спадщини ще в 90-ті роки. Повертаємось до тих подій, що зараз. До сьогоднішньої ситуації, от підсумовуючи, враховуючи, що на початку, те, що ми з вами десь поза ефіром говорили, враховуючи, що на початку, як росіяни називають, спеціальної військової операції у Путіна, були бажання захопити цілу країну за кілька днів поставити свою владу, якимось чином знайти в Україні лояльних мешканців після цих бомбардувань, в першу чергу міст, в яких до війни, та й зараз багато хто говорить російською мовою, як то Харків, як то південь нашої держави. Яка зараз ціль Російської Федерації? Зробити те, що було в Чечні.
довести людей до такого стану, що їм буде абсолютно все рівно, яка у них влада, тільки щоб їх не бомбили і не руйнували, це проста практика. Вони нічого не вигадують. Ненависть багатьох мешканців цієї республіки до Москви на момент Другої Чеченської війни була набагато більшою, ніж те, я б сказав, що відчувають українці. Емоції, які відчувають українці. Просто повірте мені, як інфлюенсер, який спілкувався тоді з багатьма учасниками подій. Але потім відбулося щось абсолютно неймовірне. Вони просто почали стирати Чечню з обличчя землі. І вони почали її знищувати. І разом із цим пропонувати варіант. От вам буде, типу, чеченська влада. Це ж не російська влада. Кадиров вже не росіянин, він чеченець, він син муфтія. А його батько взагалі був муфтієм Чечні, який оголошував Росії джихад. Ці люди можуть вами керувати, вони домовляться з Росією, вони забезпечать те, що ви будете жити не під бомбами. Просто ваша задача не займатися політикою, а виживати. Ну і, до речі, можете робити все, що хочете. О, Чечня – це одна з небагатьох республік Російської Федерації, де, по-перше, майже немає етнічно-російського населення. По-друге, більшість людей розмовляє не російською, а чеченською мовою. Таких республік небагато. Куди ви можете приїхати, і там розмовляють тільки рідною мовою, навіть якщо вам переконують, що російська краще, от Тува – це ж дуже хороший приклад такого регіону. А так їх мало, мало. І вони це сприйняли. І Путін, я думаю, хоче таку саму спецоперацію провести з України. Чому йому потрібно? Знищувати інфраструктуру, добиватися, щоб тут була холодна зима, залякувати людей тим, що вони не зможуть вижити, щоб ті люди, які вирішать тут залишитись в цій ситуації, сприйняли будь-яку владу як рятувальника, навіть ту, яка домовиться з Росією, тільки в обмін на те, щоб вони там, скажімо, не жили в руїнах Харкова чи інших міст. Дуже проста логіка. Знову-таки, вони не вперше її застосовують. Перший раз вони її застосували, коли Московське князівство анексувало Рязанське князівство, і вони знищили фактично столицю князівства і перенесли її на інше місто. І люди, які там залишилися, самі рязанці, більшість була переселення, а ті, які залишилися, вони вже ніколи не намагалися якось думати про свою ідентичність регіональну, про свого великого князя. Вони весь час так діють, вони просто інакше не вміють. Є інші рецепти стосунків між митрополією і колонізованим народом, але ці люди з усіх видів задоволення завжди обирають зґвалтування. Це така психологія. У нас дуже великі сподівання на світ, на Захід, на Сполучені Штати Америки, що вони таки вступляться за нас і допоможуть нам в цій війні перемогти. І от з цим всім президент Володимир Зеленський цього тижня відправився до Сполучених Штатів Америки. Віталік на початку ефіру сказав про те, що є багато питань до цього візиту. Тепер я от хочу запитати, а варто було президенту України їхати туди в розпал ось таких їхніх передвиборчих баталій, дуже гострих? Небагато залишається до дня виборів. Все напружено, і ми їдемо туди. І маємо те, що ми про це говоримо кожні 4 роки. 4 роки поспіль, з 2016 року, ми задаємося цим питанням. І, до речі, хотілося б запитати, а чому ми ним не задавалися раніше? Це та ж сама історія, до речі, коли ми запитуємо, а чого у нас раніше не було майданів до 2004 року? Отаких масштабних. А потім вони були один за іншим. А я вам розповім, чого. Тому що з'явився Віктор Янукович. А Віктор Янукович, сама його постать, сама його поведінка і самі його амбіції, те, як він уявляв з розвиток подій, його саме дії призвели до цих майданів. І коли мене запитують, чи може бути така масштабна подія далі, я кажу, не може бути, немає Януковича. А будь-який інший український лідер завжди готовий до реального діалогу із суспільством, навіть якщо він не сприймає погляди суспільства, що ми бачили і на прикладі Віктора Ющенка, і на прикладі Петра Порошенка, і на прикладі Володимира Зеленського, до речі, бачили. А тепер чого така проблема у нас виникла з 2016 року? Тому що з'явився свій Янукович в Сполучених Штатах. Дональд Трамп. Проблема не в нас. Проблема в Дональді Трампі. Коли 2016 року президент Петро Порошенко приїздив до Нью-Йорка на сесію Генеральної асамблеї ООН, теж хотів зустрітися з двома кандидатами на посаду президента, Дональд Трамп фактично зробив все, щоб такої зустрічі не було. У 2020 році схожа ситуація, як ви пам'ятаєте.
Зеленський взагалі в центрі величезного скандалу, який призвів до імпічменту Трампа. Зеленський в цьому винний. І от 2024 рік ще один скандал, і в головній ролі не Зеленський, як тоді головній ролі був не Порошенко. В головній ролі одна і та ж людина, яка цю роль старанно виконує. Чому? Тому що її уявлення про політичні процеси не збігаються з нашими. І тут є ще важлива річ. От чи варто було Зеленському в цей момент туди їхати? Ну, він поїхав не на вибори. Він поїхав на сесію Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. І я теж задавався питання, як ви пам'ятаєте, може варто план перемоги презентувати іншому політику, тому, хто переможе на виборах 5 листопада. Але сама поїздка для мене навіть не була питанням з однієї простої причини. Якщо ти свідомо уникаєш приїзду на сесію Генеральної асамблеї ООН, ти виявляєш неповагу до чинної адміністрації, при тому, що один з представників цієї адміністрації балотується на посаду президента Сполучених Штатів. Ти автоматично, по-перше, це не просто неповага, це невдячність. За ці 4 роки. Який президент Байден, в принципі, присвятив тому, щоб ми існували на політичній мапі світу. І це неповага до Камали Гарріс, яка говорить, я підтримую цю позицію Байдена. А тут виявляється, що Зеленський спеціально уникає цих контактів, напевно, чекає на Дональда Трампа. Ну так це виникає питання. Тобто ми і республіканців до себе не намагаємося якось зробити більш прихильними, і демократів втрачаємо, тому що вони це пам'ятають. Тому тут особливого виходу немає. І Зеленський поводиться, до речі, як поводяться всі інші. От зараз прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер вже прибув до Нью-Йорка. Що він бажає? Він хоче зустрітися з Камалою Гарріс і з Дональдом Трампом. Його команда робить те ж саме, тільки що план ніякий не пропонує. Кожен, хто туди приїздить в такій ситуації, хоче зустрітися із Камалою і з Дональдом Трампом. Польський президент так само. От. Це ж логічно. Але просто є люди, з якими Дональд Трамп хоче зустрічатися, а є люди, з якими він не хоче зустрічатися. Трамп вже зустрічався з Віктором Орбаном, коли Орбан взагалі не зустрічався з Байденом. Була ситуація, коли ніхто нікуди не балотувався, а Анджей Дуда зустрічався з Байденом і зустрічався водночас з Трампом. І нічого від Трампа не відпало. Що зараз відбулося? Можна дізнатися? Я вважаю, що Зеленський в цій ситуації, коли він хотів збалансувати зустріч з обома кандидатами, тобто показати важливість двопартійної підтримки України, повівся абсолютно правильно. І в нього не було іншого виходу, як так, як поводитися. Знову таки, можливо, документ можна було зараз не презентувати, почекати до 5 листопада. Але ж проблема не ж в документі, йому ж не щодо документу придивляється претензії. Йому говорять, що він поїхав не на той завод, туди запросили не тих конгресменів, так. Там був не той губернатор, хоча, знову-таки, кілька місяців тому Зеленський відвідував підприємство в штаті, де губернатором є республіканець. І жодний Майк Джонсон не говорив, що це втручання виборів. Mm-hmm. Тобто, насправді, це абсолютно нечесна, безсоромна і аморальна поведінка як самого колишнього президента Сполучених Штатів, так і тих людей, які намагаються бути йому потрібними, тому що вся їхня кар'єра залежить від його готовності їм допомагати. Ніякий Майк Джонсон ніколи в житті не був би спікером Палати представників Американського Конгресу, якби не Дональд Трамп. Він це прекрасно розуміє. Інші спікери виходили на цю посаду, дякуючи своїм особистим здібностям. Майк Джонсон став спікером тільки тому, що його так захотів Трамп, що Трамп не підтримав всіх інших людей, які мали набагато більш серйозні позиції серед республіканського істеблішменту. Добився відставки того ж конгресмена Маккарті, як ви пам'ятаєте, в дуже неприємній ситуації. Тому треба просто, знаєте, ну правду собі сказати. Но Дональд Трамп не прихильний до України. Він прихильний до Росії, Путіна. Навіть не до Росії, а до Путіна. Тому що його уявлення про владу, воно авторитарного характеру. Йому подобаються сильні чоловіки. Я не знаю, чому в нього такий погляд на життя. Це таке дивне для людини з такою харизмою, з такою впевненістю в собі. Така якась дивовижна пристрасть до сильних чоловіків. Причому я не знаю, наскільки можна Путіна чи Кім Чен Ін назвати сильними чоловіками. Але Трамп свого часу був в захваті, що Кім Чен Ін з гармат розстрілює своїх опонентів. Ну, звичайно, офігеть. Якщо б таке в Капітолії робити, уявляєте собі, як би ми чудово жили? Ну, жарти жартами, але це проблема. Але він до Зеленського теж, ну, ніби непогано ставився. Я хіба не бачив не ніякого. Не було в нього заяв, що, ну, тобто, навіть мені здається, там був якийсь, чи то діалог, чи це Зеленський швидше.
Ми пам'ятаємо, що Трамп просто вимагав від Зеленського, так ніби Зеленський є його якимось підлеглим в канцелярії, щоб Зеленський почав певні дії проти сім'ї Байден. Ми бачимо, що зараз спікер нижньої палати, палати представників Конгресу США вимагає від Зеленського, щоб він звільнив посла України у Сполучених Штатах. Це взагалі щось абсолютно неймовірне. Так поводяться тільки росіяни. От росіяни в часи там Януковича, вони нам розповідали, кого нам куди звільняти, який міністр тут має сидіти, хто не має сидіти. Це стиль Путіна. Яким чином очільник однієї з палат парламенту Сполучених Штатів говорить президенту суверенної країни, якого посла йому куди направляти? Це взагалі не його компетенція. Це компетенція Державного департаменту. Якщо Державний департамент видав агреман на цю людину, то це точно людина, яка не заважає національним інтересам Сполучених Штатів. І це ще до виборів. Я уявляю собі, якщо Дональд Трамп обирається президентом, і новий державний секретар може в діалозі зі своїм українським колегою говорити, що він хотів би діалогу з іншим очільником посольства України. Це теж не дуже виглядає красиво, тому що ми теж можемо багато чого не хотіти, хотіти іншого посла. І так взагалі не будуються міжнародні стосунки. Це антиполітика. Але я не бачу в цьому ніяких хороших стосунків. Уявіть собі, що Майк Джонсон пише листа, в якому вимагає, щоб Володимир Путін змінив посла Росії Сполучених Штатів. Він би мав Володимира Путіна відправляти у відставку, тому що Путін заявляє, що він за Камалу Харріс. І він вони вже кажуть, що він жартує. Ну, до речі, ви бачите, що зараз фактично Росія своєю поведінкою показує, що Путін повністю є одним з агітаторів передвиборчої кампанії Дональда Трампа. На ставці, я б сказав, кремлівській. Не американський, звичайно. Тому що коли Дональд Трамп говорить, що Байден і Гаррі своїми діями на підтримку України, своїми можливим дозволом дати нас обстрілювати, Росію обстрілювати західною зброєю, доводять світ до Третьої світової війни. А наступного дня Путін проводить засідання Ради безпеки у Росії і говорить, що він змінює ядерну доктрину. Так чий це сценарій? Кому це на руку? В чиїх це інтересах? Камали Гарріс чи Дональда Трампа? Так що ми прекрасно розуміємо, чий кандидат. І навіть не чий кандидат Дональд Трамп, це теж неправда, а чий агітатор Володимир Путін. Яке майбутнє може чекати нашу державу, якщо Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів? Дональд Трамп буде намагатися домовитися з Володимиром Путіним на умовах, які влаштовують Володимира Путіна. Знову таки, тут наприклад, потрібно... якщо деталізувати, для нас, для українців. Я не знаю, які будуть на цей момент умови Володимира Путіна. Апетит приходить під час їжі. І якщо Володимир Путін побачить, що Дональд Трамп на все готовий, то я думаю, що однією з умов буде прохання почистити йому чоботи в студії телеканалу Останкіна в прямому ефірі. Приїхати, почистити і вилизати язиком. Я вірю в Путіна. Він завжди був людиною з цієї казки про золоту рибку. І завжди хотів, щоб йому давали все більше і більше. Я не знаю, на що погодиться Дональд Трамп. Я не знаю, на що в результаті погодимося ми. Але я впевнений в іншому. Немає ніякого значення, що відбувається в голові у Дональда Трампа. Важливо, як ми зможемо впливати на його позицію, яка не буде проукраїнською, через Конгрес, через американське суспільство, якщо він стане президентом Сполучених Штатів. Потрібно буде використовувати і ситуацію, яка буде тоді в Конгресі, бо я не думаю, що Дональд Трамп буде контролювати обидві палати Конгресу. Потрібно буде апелювати для тверезо мислячих республіканців, які усвідомлюють, що Трамп і його команда фактично нівелюють і цінності республіканської партії, які пов'язані там з такими людьми, як Рональд Рейган чи Джордж Буш старший, і цінності Сполучених Штатів Америки. Потрібно буде працювати над тим, щоб ізолювати Трампа і трампізм на зовнішньополітичній сцені. Нам разом із республіканцями свідомими, із демократами, з європейськими союзниками. Потрібно буде робити те, що ми робили, коли б Дональд Трамп був президентом, і робив все можливе, щоб не дати нам зброї, а в результаті змушений був під тиском дати нам ці знамениті джевеліни, про які він так багато говорить. Це відбулося тільки тому, що Конгрес наступив йому на ногу так, що він не міг терпіти. Тобто це війна, а не намагання подивитися в очі. Там немає, в очах Дональда Трампа, як і в очах Володимира Путіна, немає нічого, окрім самозакоханості. Ну, важливо, підсумовуючи те, з того, що ви говорите, в будь-якому разі катастрофи не відбудеться. Будуть політичні важелі, демократи, які залишаться в Конгресі. І якби те, що пишуть зараз прості користувачі соцмереж, все, прийде Трамп, здасть Україну, віддасть Путіну, і знову таки, наскільки він це зможе зробити. В будь-якому разі, у нас є європейські союзники, у нас буде допомога.
від американського конгресу, який теж буде на цьому наполягати. Там будуть дискусії. Це непростий процес. Але я вам знову нагадую, якщо ми не можемо силою звільнити ті території, які знаходяться під російським контролем, ці території ніхто нам не віддасть. Це теж треба розуміти. Не буде ніякого політичного вирішення питання територіальної цілісності України. Ми заперечуємо слова чеського президента Петра Павла, але це абсолютно правда. Ми або відвоюємо наші території, або вони на довгі десятиріччя залишаться під контролем Російської Федерації. Українська держава буде функціонувати тільки на тих територіях, які зможе захистити українська армія. Ніякої іншої формули закінчення війни реальної не існувало, не існує і упродовж наступних 10-40 років не буде існувати. І треба до цього готуватися і не вигадувати. Але я кажу, що коли ми промовляємо формулу, що ми віримо в Збройні Сили України, ми маємо на увазі саме те, що Збройні Сили України зможуть силою звільнити ту територію, яка сьогодні знаходиться під контролем російських загарбників. Питання тільки в розмірах цієї території. Ти сказав сценарій, при якому виграє Трамп, а є інший сценарій, якщо Камала Гарріс таки стає президентом. І тут, знаєте, от ця поведінка Трампа, це ж виглядає так, що зараз трохи складно йому. Він бачить, що є перехил на підтримку Гарріс, і тому він так поводиться. Тому він говорить, що це тиск на вибори, що це втручання в їхні вибори. Трамп – блискучий політичний полеміст. Він шукає моменти, де він може відбудуватися від Камали Гарріс. Де його позиція буде полярно протилежною. В чому сенс будь-якого політика? Відрізнятися від конкурента. Якби він був впевнений в тому, що в нього є підтримка, що він може стати президентом вже завтра, то він би міг і зустрітися з Зеленським. А чому ні? А навіщо йому зустрічатися з Зеленським, коли він збудує свою передвиборчу програму на тому, що він президент миру, а Байден був президентом війни, яку продовжить Камала Гарріс? Йому якраз не потрібно зустрічатися з Зеленським. Тому що Зеленський президент війни. Навіщо йому зустрічатися з Зеленським? Але ж він казав про те, що він може завершити війну за кілька хвилин. Правильно, тому що він президент миру. І це він може зробити без Зеленського, тому що Зеленський, Байден і Гарріс в одному човні. А як можна досягти миру без нас, без Зеленського і без українського зустріч народу? Зустріч з Володимиром Путіним, тому що Трамп і пояснює американцям, ми домовимося, ми серйозні, солідні люди, домовимося і скажемо з цим, як їм себе поводити. І люди, які за нього голосують, розуміють таку логіку. Що ми приймаємо те, що нам скаже звичайно, Путін? Тому що якщо ми будемо без зброї, без грошей і під тиском наступаючої російської армії, приймемо все, що нам скажуть, щоб не втратити те, що ми ще будемо мати. Це логіка Трампа. Чи буде команда Трампа блокувати допомогу нам, якщо Камала Гарріс стане президентом? Ми вже бачили це минулої осені, коли в нас була історія про те, що там нам мали виділяти кошти, але їх знову таки це не пропускали. Буде залежати від того, яка буде розстановка сил у Конгресі. Ми забуваємо весь час про те, що це до вибору до Конгресу. І формула тут така: може бути демократична президентка, але республіканці можуть, наприклад, контролювати Сенат. А палату представників – демократи. І навпаки, республіканський президент, демократи контролюють палату представників, республіканці – сенат. Можуть бути різні формули, ми не знаємо зараз які. Ясно, сьогодні тільки одне. Швидше за все, переможець президентських виборів не буде контролювати обидві палати Конгресу. Значить, що це означає? Це означає те, що треба буде дивитися не тільки на те, яка більшість в Конгресі, а які люди саме будуть представниками республіканців. От на минулих довиборах велика частина трампістів, незважаючи ні на що, програла вибори, хоча їх підтримував Дональд Трамп. А прийшло багато людей, які не близькі до Дональда Трампа. Вони на нього орієнтуються, тому що вони розуміють, що він має прихильність, звичайно, членів партії, але вони не трампісти. Трампістів не так багато. Значить, якщо буде демократична більшість, умовно кажучи, багато демократів, і будуть республіканці, готові нас підтримати, то це вам двопартійна підтримка. Якщо буде республіканська більшість, але в цій більшості буде достатньо людей готових проголосувати за допомогу Україні, буде підтримка України. Я вам хочу наказати просту річ. Коли було останнє голосування в Палаті представників по допомозі України, за це висловилася меншість республіканців. Меншість. Хоча республіканці складають в Палаті представників більшість. Але меншості республіканців при голосах демократів вистачило, щоб ми отримали цю допомогу. Ми завжди маємо пам'ятати, що на сьогоднішній день більшість республіканських конгресменів без всяких виборів нас не підтримує. І не буде підтримувати знову геть ілюзії. Значить, нам потрібно орієнтуватися, умовно кажучи, на партію Рональда Рейгана, Міча МакКоннелла, який нас завжди підтримував в ролі очільника меншості республіканців в Сенаті. Людей, які пам'ятають, що таке цінності. Такі люди серед республіканців є.
Саме такі люди, до речі, багатьох примушують продовжувати голосувати за республіканців, навіть тих людей, які не сприймають Дональда Трампа. Ви згадали про виступ Володимира Путіна на цьому Раді Федерації, чи як? Раді безпеки. Раді безпеки, да. У Раді Федерації у нас тепер є Андрій Деркач. Так, колишній народний депутат український. Де він знову, як знову, ну, напевно, з часу повномасштабного вторгнення на територію України, саме з вуст Путіна стосовно можливості використання ядерної зброї пролунало, напевно, найбільше різного роду тез, в тому числі, що вони можуть відповідати навіть на атаки безпілотників по критичним об'єктам російської інфраструктури. І ми розуміємо, чому Путін це говорить на наступний тиждень після того, коли вибухали склади. Ви це пов'язали з тим, що, зрештою, заявляли в Сполучених Штатах Америки. Путін, з іншого боку, робить ці заяви напередодні засідання Радбезу ООН. Це була політична гра для того, аби применшити ті заяви, які ми почули на Радбезі ООН? Чи це може бути щось ближче до його реальних планів стосовно продовження війни? Я думаю, що це отримання Путіним реальної розвідувальної інформації про те, що західні уряди дійсно розглядають можливість дозволити Україні бити своїми ракетами по території Російської Федерації. І тоді говориться абсолютно проста інституційна річ. Якщо не ядерна держава, за допомогою зброї, яку постачає їй ядерна держава, здійснює напад на територію Російської Федерації, то це буде вважатися спільним нападом ядерної і неядерної держави на територію ядерної держави з усіма наслідками, які від цього можуть йти. Тобто Путін буде вважати, згідно з новою стратегією, що це напад ядерної держави на Російську Федерацію в коаліції з державою неядерною. Таким чином Росія розв'язує собі руки щодо удару у відповідь. Можливо, ядерного удару, тому що це ядерна держава на неї напала, а територія неядерної держави розглядається просто як полігон для ядерної держави, яка здійснила агресію проти Російської Федерації. Ця проста формула має на меті зупинити російську оцю от невпевненість в завтрашньому дні і зупинити західний дозвіл Україні, надати їй право бити по російській території західними ракетами. Це дуже проста інструментальна логіка. Тому що якщо раніше західні держави були впевнені, що їхній дозвіл не призведе до якоїсь серйозної зміни кваліфікації Росії їхньої допомоги Україні, то тепер вони точно знають, що їхня допомога Україні у такому вигляді буде кваліфікуватися як акт агресії, як акт спільної агресії, не української агресії, спільної агресії. Плюс розмови, які з'явилися в медіа, що хусити можуть отримати ракети «Онікс». Якраз цим намагається Путін, вочевидь, переважити. А це вже давно було. Путін, в принципі, сказав, що якщо Захід буде постачати ракети Україні, то він буде постачати ракети тим, кого побоюється Захід. І він просто це здійснює. Це якраз ще раз переконує нас в тому, що Путін не просто погрожує, а намагається втілювати свої погрози в життя. Хто кого в цій дуелі заочні? Ну, це буде залежати від тривалості західного світу. Багато разів були ситуації, коли західний світ в певний момент відступав і намагався домовитися з диктаторами, щоб більш-менш безпечно жити. Перевагою диктатури є низька вартість людського життя. Демократія, висока ціна людського життя є перевагою цивілізаційної побудови, але є недоліком, коли мова йде про відкрите зіткнення. Зараз ми фактично доходимо до відкритого зіткнення. Якщо Захід не злякається, то він вистоїть і, в принципі, диктатури не зможуть свої амбіції проявити. Якщо Захід поведе себе так, як він вже неодноразово поводив в історії, ми повернемося ровно на 100 років назад, в 30-ті роки 20-го століття. Чи бачите ви передумови, що Захід може зараз обрати інший курс історії? Я вважаю, що на фронтах української війни якраз і вирішується, як це буде виглядати. Тому що якщо Росії дадуть можливості йти далі, то поза сумнівом велика частина європейських виборців вже за кілька років, за 20-ті роки 21-го століття, приведе до влади людей, які будуть хотіти домовлятися з Росією. Всі політичні структури для цього вже є в усіх європейських країнах практично. Вони набирають вагу. І знову таки, якщо війна буде продовжуватися, ми будемо втрачати, Росія буде отримувати, то таким чином ці партії будуть абсолютно паралельно російським воєнним успіхам отримувати політичні успіхи. І це призведе до повної зміни європейського політичного ландшафту. Якщо в Сполучених Штатах в цей час буде правити Дональд Трамп,
ми будемо бачити абсолютно інший світ, якого ми ще не бачили. Але знову повторюю, наші прадідусі, прабабусі цей світ бачили, вони в нього жили. Це був світ такої тоталітарної, авторитарної Європи з небагатьма демократичними країнами, які не знали, куди їм в цю Європі подітися. І світ ізольований Америки. І знову лінія зламу проходить на території України. І знову лінія зламу проходить по території України. Вона ж тоді тут проходила. Золотий вересень, 39-й рік, нічого нового. Ми часто, і ви часто говорите, і ми часто від різних експертів чуємо, що демократіям складно протистояти авторитарним країнам, враховуючи, що в демократії є вибори, є політичні процеси. Є політики, які змушені орієнтуватися на наступні вибори, а не на державні інтереси загалом. Так, це така проблема. Але є один приклад на Близькому Сході, де більш демократичний Ізраїль може протистояти авторитарним та взагалі державам, які ну складно державами назвати. В чому секрет? От, бо ми ж бачимо, як тяжко демократіям протистояти таким, як Володимир Путін. А Ізраїлю, ну також непросто, але там інша якась філософія внутрішня. Ну я можу відповісти, як єврей, чесно кажучи. Якщо ти точно знаєш, що в тебе є вибір або перемогти, або померти, ти абсолютно інакше поводишся по відношенню до свого власного життя, по відношенню до своєї держави. І оскільки у єврейського народу за плечима тисячоріччя усвідомлення того, що ніде, окрім своєї держави, він ніколи не знаходив безпеки, особливий шок був знову-таки 100 років тому, під час Голокосту, то у людей, які вирішили будувати Ізраїль, іншого виходу, окрім як оборонятися і намагатися створити для себе безпеку на цій маленькій території, просто немає. Українці... У 22-му році те саме. Правда, але українці тільки зараз починають усвідомлювати масштаби всього цього. Випробування, тому що українці сторіччями жили тут на своїй землі. Вони якось намагалися пристосуватися, якось вижити. Виживання тут було головною чеснотою, тому що вижити було можна, якщо поступитися багатьма речами, навіть внутрішніми, навіть самих собі. Зараз ми бачимо, що для багатьох українців стало ясно, що їм просто не дозволяють існувати так, як вони хотіли. Бути такими, як вони хотіли. І це змінює абсолютно теж українське ставлення до реальності. Але ми маємо розуміти, що це відбувається еволюційним шляхом. Я сказав би, що я ніколи б не побажав би українському народу долі єврейського народу, але з іншого боку українського народу в історичному етногенезі є Голодомор. І ми всі прекрасно розуміємо, що може чекати український народ, і що чужинці реально захоплюють над ним владу. І це теж ніде іншого місця, окрім України, нема, де ти потрібен, де твоя земля. Це теж усвідомлення цього. Ну, скажімо так, знову таки, враховуючи досвід сторічної давнини, українцю легше адаптуватися в інших країнах, ніж єврею, знову таки, з точки зору безпеки в критичний момент. Це може змінитися, до речі. Ми ж не знаємо, як буде розвиватися історія, але ми говоримо про те, що було дотепер в Європі. І це ми ж просто обговорюємо феномен Ізраїлю, але я не знаю, наскільки нам важливо орієнтуватися на саме цей феномен. Ми ж можемо просто будувати Україну як демократичну європейську країну в сім'ї європейських народів, де є взаємоповага і готовність разом відповідати на виклики. Нам просто потрібно відбитися від Росії. Насправді, Україні легше, ніж Ізраїль в цій ситуації. Ізраїль знаходиться в регіоні, де він із великими труднощами відшукує хоча б сусідів, які готові його не знищувати. Я вже не кажу сусідів, які готові з ним співіснувати. А Україна з усіх боків, окрім російського, оточена країнами, які точно готові з нею співіснувати, а не воювати. У цих країн різне ставлення до України. Але жодна з цих країн не думає про те, що вона хотіла б, щоб України не було, чи щоб Україна їй підкорялася. І це наша важлива перевага.